Дуже класна машинка, така з малюночками для дівчинки, від хорошого бренду Батат, один з моїх любимих брендів. Стан хороший, є такі мінімальні потертості. Сама іграшка. Колеса має трошки прорезинені. Тут більш з такої твердої резини, пластику. Зручно буде дитинці брати машинку в руки, возити. Машинка інерційна, при відтягуванні назад видає звуки.